В Україні на тепер офіційно зареєстровано понад 550 тисяч вимушених переселенців. Про це повідомила уповноважений президента із мирного врегулювання ситуації на сході України Ірина Геращенко. Щодня кількість біженців збільшується на 2-3 тисячі, хоча ще місяць тому це були 100-200 людей на день. За словами Геращенко, фактично кожен сотий українець змушений покинути свою домівку і тікати від війни та голоду.